Довго я не хотіла коритись весні, не хотіла її вислухати. Ці речі лагідні, знатні, чарівні, я боялась до серця приймати. Ні, не клич мене, весно, казала я їй, не чаруй і не вап надаремне. Що мені по красі ті веселі, ясні? В мене серце і смутне, і темне. А весна гомоніла, послухай мене. Все коряться міцній моїй владі. Темний гай вже забув зимування сумне і красує зеленім наряді. Темна хмара озвалась громом гучним, освітилась огнем блискавиці, вкрилась темна земля зіллям, рястом дрібним. Все коряться мені, мов цариці. Хай же й темне серце твоє оживе, і наспів мій веселий озветься, бо на нього озвалось все, що живе. В тебе ж серце живе, бо ще б'ється. Тихо думка шепоче, не вір тій весні, та даремна вже та осторога. Вже прокинулись мрії і співи в мені. Весно, весно, твоя перемога.